Це легені здорової людини, а ось легені курця. Вони вдвоє збільшені в розмірах і вкриті сажею. В будь-якому тютюновому димі є сажа. І сажа викликає те, що ми бачимо. От бачите, внизу лежить, це отак виглядає ракова пухлина. Тютюнові смоли і нікотин послаблюють тканини легень і роблять їх вразливими до раку. За статистикою, в Україні майже чверть смертей саме від куріння. Ми говоримо здесь, об исследовании пацієнтів, які знаходяться в групі риска, да, це курильщики. Начиная с возраста 55 лет, да, курильщики примерно со стажем курения около 30 лет, примерно пачка в день. Рак молодша, як кажуть лікарі. До того ж, з кожним роком кількість хворих збільшується на 0,5%. Зокрема, їх більшає серед жінок молодших за 25 років. Те, що можна сьогодні побачити в Європі, різні види обстеження, те сьогодні є в Україні. Що потрібно для того, щоб забезпечити? Не вистачає фінансового ресурсу, щоб все це фінансувати. В середньому 100 тисяч гривень вартість курсу лікування. Частиною ліків забезпечує держава. Однак немалі витрати лягають і на плечі пацієнтів. Нам удалось за прошлий год оптимізувати список лікарственних препаратів, які назначаються онкологічним больним. Упорядочити його, упорядочити протоколи лічення, і ми отримали достатньо серйозну економію до 40 мільйонів гривень, яку Которая также была потрачена на дозакупку лікарственних препаратів для онкологічних больних. Щоб не захворіти на рак, треба дотримуватися простих правил. Жінкам після 40 обов'язково раз на рік обстежуватись у мамолога, чоловікам робити флюорографію. Слід не забувати і про лікувальну гімнастику. Її треба робити на свіжому повітрі, бажано за містом. Руки на ширині грудної клітки, в упорі, живот підтягнутий, спина пряма, шия – це продовження позвонка. І в такому положенні потрібно стояти около мінузи. Під час фізичних вправ поліпшується кровообіг і обмін речовин, профілактика ракових захворювань і здорове харчування. В раціоні обов'язково мають бути волоські горіхи, селера, капуста, брокколі, помідори, шампіньйони, гранати, апельсини, кориця і оливкова олія. Олена Міщенко, Олена Сіренко, Павло Пархоменко, Іван Лавренчук, Соціальний пульс.